До 20-го року ми маємо перехідні роки. З 20-го ми маємо, в принципі, подвоїти майже цифру видатків на охорону здоров'я. І це достатньо важливо. Ну, більше грошей дає більша якість. А дійсно, імплементація цього закону, вона буде непростою. Дуже багато залежить від дуже великої кількості людей, да? Ну, а саме важливо, це людський фактор. От який ризик, ви бачите, буде важкою імплементацією? Дуже багато людей задіяно, да, в імплементації. Ми говоримо про те, що дійсно у нас є проблеми там з інтернет-мережою в сільській місцевості. Ми говоримо про те, що це абсолютно нові софти. Це, ну, достатньо багато, ну, технічного обладнання буде потрібно купити і навчити людей працювати. За даним законопроектом, немає платної медицини в Україні. Вона заборонена, і навіть є пряма стаття в даному законопроекті про те, що якщо державна чи комунальна лікарня буде вимагати доплати, то це кримінально наказуємо. Тому чому досі або плати, або вмирає. Ну, дивіться, чому досі всі говорять про якусь там частину платної медицини, я не можу зрозуміти, тому що, ну, цього в законопроекті просто не існує. Цього немає. В законопроекті, да, самої реформи, стартова зарплата лікаря буде становити 250% від середньої заробітної плати на рік на липень місяць. Якщо б це було сьогодні, то базова зарплата була б 18 тисяч гривень. Сьогодні ми говоримо, що 3-5 тисяч гривень, ну, а по факту це 18. Завдяки тому, що прописали, що вона дорівнюється до середньої заробітної плати на рік, ми можемо говорити, що підвищення заробітної плати лікарів буде кожного року.